Кремлівські загарбники заявили, що сьогодні вранці персонал станції перевів четвертий енергоблок ЗАЕС у режим холодної зупинки. Про це пише телеграм-канал «Запоріжжя новини». Зазначається, що це безпечний стан реактора, коли він заглушений при низькому тиску і низькій температурі води з охолоджувальної системи. І тепер, відповідно, усі 6 реакторів Запорізької атомної станції перебувають у режимі холодної зупинки.